Проблеми через алкогольну продукцію виникають і з інших причин. До редакції Alix Inform звернувся мешканець Запоріжжя, який стверджує, його сусід влаштував у своїй оселі наливайку. І він та його близькі постійно потерпають від нетверезого сусідства. Більш того, алкопідприємець ще й погрожує розправою. Наливайка під боком, нетверезі клієнти і погрози. Віталій Сергієнко розповідає, кілька років тому його сусід влаштував зі своєї оселі алкомаркет. І з тих пір спокійне життя скінчилося. Чи не щодня до продавця приходять п'яні люди, трощать майно та засинають на підпитку прямо під парканом. Його клієнти шумять там постійно, гадять тут, валяються тут іноді, виходиш і через них переступаєш, ламають ручки на дверях, все время міняєш ці ручки. Ну, іноді не попадають, очевидно. Да, не попадають, вони дзвонять, тут дзвінки рядом знаходяться, вони дзвонять. Приходять люди різні, починає десь, ну, утро ще, я не знаю, я на рибалку йду, 7 часов вже стоять. Всі, в общем-то, люди, які у нас на поселку, бажаючі, так сказати, потребляти от цю бодягу, от вони здесь гості. Клієнти наливайки навіть погрожують розправою у відповідь на зауваження. І в хід йдуть не тільки слова, а й цегла. Його недовольний клієнт накричав на мене, типу, що я там на нього возмущаюся, щоб він йшов відсюди. Він, в смысле, перекинув кепку? Да, він перекинув, ну, хотів в мене попасть, я вовремя зайшов, ну, закрився, він хотів в мене попасть кирпичом. Конфлікт триває не лише з клієнтами, а й з чоловіком, який, за словами сусідів, тримає наливайку. Віталій каже, його мати неодноразово робила зауваження алкопідприємцю. І це завершилося погрозами. Через нерви жінці стало зле, у неї був інсульт, і тепер вона прикута до ліжка. Таке-то замечання йому зробили, що зачем притон тут устроїв такий, що взагалі невозможно жити. Що говорив він вам? Що він у нас уничтожить, і все. Закопает в огород. Закопает там, да. Распереживалась, конечно. Давление поднялось, инсульт. Сам підприємець каже, колись і правда мав наливайку, а зараз її немає. Любителі ж випити приходять, мовляв, за старою пам'яттю. А от конфлікти виникають на порожньому місці, бо Віталій має нахабність знімати нетверезих людей біля своєї оселі на відео. Була. Ну все, ну я прекратив. А протоколи составляли? Обязательно. Ну, недовольные те, которые ко мне ходили, потому что он их начал снимать. Вот они идут, а он подходит. Вот, посмотрите, вот этот человек вот сюда ходит, вот целуют замки. У меня же замки, я повесил замок, чтобы уже ко мне не ходили. Все равно же идут. От тільки працівники поліції кажуть, тільки нещодавно складали на Віктора протокол за нелегальний продаж алкоголю. А може отримати провадження ще й за погрози. Бажано зафіксувати ці погрози або фото-відеофіксацію, принаймні знайти одного-двох свідків, які це зможуть підтвердити. І ще така важлива річ, підпадає під ознаки кримінального правопорушення тільки погрози, скажімо так, життю, здоров'ю. Тобто це не може бути погроза, ну, якась така загальна, абстрактна. Це повинна бути конкретна погроза. В будь-якому разі правоохоронці мають розібратися у ситуації. Мешканці ж вулиці Свято-Володимирівська бажають лише спокійного життя без алкопроблем.